У Дніпрі сьогодні встановили рекорд. Визначили найбільшого кота України. Пухнастий велетень на прізвисько Кекс породи Мейн-кун, і він має цілий гарем. Деталі в Оксани Багрій. Розчесали хвоста, поправили вуса і нагодували смачненьким. Такі останні приготування кота Кекса. З хвилини на хвилину він побореться за титул рекордсмена. А ось і представники Національного реєстру України. Спершу велетня ставлять на ваги. Цифра вражає – 11 кілограмів 760 грамів. Тепер міряють довжину – від кінчика носа і до останнього хрящика хвоста. Сьогодні ми оголошуємо новий національний рекорд. Ми маємо найбільшого кота в Україні. Довжина кота – 121 сантиметр. Такими розмірами вражені відвідувачі виставки. Біля гордовитого Кекса постійно натовп. Я подійшла, побачила кота цього і просто обалділа, тому що таких котів, мабуть, дуже рідкість. Такий великий кот не тільки для України, а й для всього світу. Вже після оголошення результатів представники Національного реєстру України проводили додаткові заміри і виявилося, що у кота Кекса ще і найбільший хвіст в Україні. Це ще один рекорд. Дотепер рекорд належав харківському велетню. Несподівано навіть для нас виявилося, що хвіст у нашого рекордсмена має 37 сантиметрів. Це на п'єдесталі Кекс поважний. А вдома, кажуть його власники, він, як і звичайні котики, в захваті від м'яса і сухого корму. А ще любить ввечері вмоститися біля господарів. Може на живот ліч, возле голови, може прямо на подушку ліч. В общем, всячески привлекають внимання к себе. Утром, під утро, це часов 5-6, може залізти на кровать. І почати тебе будити, просити їду. Та й на виставці від уваги не відмовляється. От під шейку любить, да? Характер Кекса, як у Дон Жуана, кажуть господарі. Звір має цілий гарем 10 дружин. І усім уваги вистачає, жартують господарі кота-рекордсмена. Оксана Багрій, Антон Муренко. Деталі.